Того, хто присвятив своє життя улюбленій справі, можна вважати щасливою людиною. Це твердження стосується директора Свалявського технічного коледжу Національного університету харчових технологій Василя Дмитровича Йобака. Можна з впевненістю сказати, що цей навчальний заклад став для нього другою домівкою. 35 років його життя пов'язані з цією установою. Тут прийшли його студентські роки. Згодом Василь Дмитрович сам почав викладати одну з основних електротехнічних дисциплін. Останні 5 років він очолює колектив і, на думку колег, чудово поєднує господарницькі та педагогічні обов'язки. Василь Дмитрович вміє знайти спільну мову як з викладачами, так і зі студентами, яких в коледжі більше тисячі. Мудрий, врівноважений, справедливий і толерантний. Керівник навчального закладу користується загальною любов'ю та повагою. До його думки дослухається в колективі, з нею рахуються колеги-освітяни. 5 грудня Василь Дмитрович перегорнув 59-ту сторінку на календарі свого життя. Колектив Свалявського технічного коледжу вирішив ще раз привітати свого керівника в нашій програмі «Вітаємо піснею». Тож, шановний імениннику, колеги щиро бажають вам завжди залишатися таким наполегливим та молодим душею. Нехай життя ваше складається із ясних і щедрих літ, а у серці не буде місця для смутку та печалі. Впевненості у завтрашньому дні вам, наснаги та сил на роботі, затишку та миру вдома, талану скрізь і в усьому, світлої долі і добра до волі. І нехай завжди поруч будуть надійні друзі та найдорожчі люди, ті, хто підтримає, надихне і розділить з вами насолоду від перемоги.